Вітаю! Ви на каналі Майо. Це Анастасія Стрільбіцька і це другий урок нашої хореографії High Heels. Чи не чудовий спосіб відпочити та трішки розважитись після важкого робочого дня? Привіт! Так, це другий з 4 уроків під трек Streets до Jacquet. Так що пропоную починати. Вчити далі. А якщо ви пропустили перший чи забули урок, ви можете завжди знайти його на нашому каналі або в описі під цим відео. Ну що ж, поїхали! Ми закінчили нашу хореографію на цьому русі, коли ніжку підтягнули до себе. Тепер ніжку відкриваємо до сторони і робимо пів кола нашою головою. Один, голову йде назад, потім до сторони і наверх. Це ми робимо на 4 рахунки. І один, два, три, чотири. Далі, вагу нашого тіла переносимо на праву ніжку в цей момент і робимо 2 невеликих таких покачування на ліву ніжку. Один, два, потім згибаємо наші колінці, сідаємо вниз і міняємо. Ще раз, підтягнули ніжку і один, два, три, чотири, перенесли вагу тіла. П'ять, шість, сідаємо донизу. Сім, піднімаємо ручки, вісім. Ручки один, падаємо вниз, два і ручка по ніжці, три. Далі, підставляю ліву ніжку до правої і ручкою відкриваю в сторону. Далі, ручку переводимо вперед і підіймаємо, і. Далі, робимо лівою ніжкою крок вперед, крок, ручку донизу, повертаємося спиною, відставляємо нашу праву ніжку в сторону і повертаємо голову. Ще раз. Це все робимо на півпальчиках наших. Дуже обережно, дуже повільно. Давай ще раз ми впали донизу. Підіймаємо ручку і підіймаємо в сторону. Рука один. Вперед. Згибаємо лікоть. Ножка, крок і повертаємось спиною. Праву ніжку в сторону і голова. І. Підставляємо нашу ліву ніжку і дуже-дуже повільно на 3 рахунки спускаємося вниз. Ми підставляємо ніжку і спускаємося вниз. Один, два, три. І на рахунок 4 закриваємо нашу ніжку і повертаємося до сторони. А можемо спробувати трішки швидше? Так, звичайно. Поїхали. Трішки швидше. 5, 6, 7, 8. Один, два, три, чотири. 5, 6 і 7, 8. Один, два. І один, два. І крок і в сторону, донизу, закрили ніжки. Ну що, думаю, можемо спробувати? Я пропоную спробувати під музику. Клас. А допоможе нам у цьому Sony XB33. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І один. І. Один. І. Донизу. І. Мені сподобалася частина хореографії. Я сподіваюся, що нашим глядачам теж. І я хочу це побачити, а також нагадати про наш розіграш бездротового динаміку Sony XB23. Отримати його дуже просто. Потрібно лише зняти відео, як ви танцюєте нашу хореографію. Опублікувати в Instagram Stories з відміткою «Майо» та «Sony Україна». Розіграш відбудеться через тиждень після публікації останнього 4-го уроку цієї хореографії. Більше деталей в описі під цим відео. А вже через тиждень ми з вами зустрінемось на нашому 3-му уроці, так що до зустрічі! Па-па!